Шановний Денис Анатольович, пане прем'єр-міністре, шановний Дмитро Іванович, шановні присутні, шановні наші посли, шановні пані та панове дипломати, сьогодні у нас з вами важлива зустріч. Можна сказати, що вона екстрена зустріч. Останнім часом ми збираємось у такому форматі. Ми збираємось Раз на рік взимку, щоб підсумувати зроблено та відзначити основні завдання наступного року. Зараз спеціальний момент, коли потрібно саме таке спілкування, саме такий формат. За місяць в країнах-партнерах почнеться новий політичний сезон. І нам з вами вдалося зробити так, що минулі політичні сезони у світі стали проукраїнськими. Чому вони стали в усіх державах, чия підтримка життєво важлива для України для українців, і зараз за серпень ми маємо підготуватись до нового політичного сезону у світі, щоб і цей сезон дуже важливий сезон теж став проукраїнським. Час з вересня по грудень буде дійсно періодом рішень. Дуже відповідальних рішень і для України, і для всієї Європи, і, без сумніву, для безпеки всього світу. Ми маємо так підготувати рішення цього півріччя, щоб кожне було нашим синьо-жовтим, українським, національним, і всі наші рішення і рішення разом з партнерами, і рішення на рівні міжнародних інституцій, кожне рішення про Україну. Та українці має бути для України і для українців: посилювати нашу державу і суспільство, всю націю українців в Україні та українців у світі, допомагати захищати свободу та незалежність нашої держави. І що не менш важливо, зміцнювати позиції України в глобальній конкуренції за людський капітал. Зараз бути послами України. Це бути послами тих рішень, які ми очікуємо, готуємо, наповнюємо змістом. І все дуже-дуже конкретно. Я наведу зараз п'ять головних орієнтирів. формула миру перший. зброя та санкції, другий, інтеграція України з Євросоюзом і НАТО, безпекові гарантії та політка сусідства, третій орієнтир. Четвертий економіка та відновлення, трансформація. П'ятий наші люди, як в Україні, так і за кордоном, в країнах вашої роботи. Щодо формули миру, це вже ми розуміємо, що це вже не лише українська формула. Поступово представлена Україною формула миру набуває підтримки від світової більшості. Абсолютна більшість держав та народів світу прагне миру. Та міжнародного спокою прагне безпеки та надійного демонтажу створених Росією загроз. Десять пунктів формули миру відображають саме це важливе завдання. Нашій команді в дискусіях з партнерами вдалося напрацювати таку філософію кожного пункту формули миру, яка робить доступною роботою із нею усім. Абсолютно усім державам і більш активним на міжнародній арені, і більш стриманим. Частина держав та міжнародних організацій вже взяли на себе абсолютно дуже конкретні зобов'язання та співпрацюють з Україною для реалізації нашої формули миру. Але ми очікуємо приєднання до цієї роботи і інших держав та усіх міжнародних організацій чиї дії заради миру. Можуть бути і стануть вагомими, і це зокрема ваша відповідальність, шановні дипломати, суспільна думка в країнах вашого перебування, лідери та їхні ключові радники, увесь політичний клас. Всі мають знати і розуміти прагнення України до справедливого та чесного миру, дієвість формули миру, її всеосяжність. Є країни, які можуть допомогти із безпековими та політичними пунктами формули миру, з питаннями справедливості. Є країни, чий гуманітарний вплив, роль, традиція в міжнародних відносинах здатні допомогти із поверненням українських дітей, які були депортовані з силою в Росію, із поверненням наших бійців, і військових, і цивільних наших полонених. Ми робимо все можливе на національному рівні. Ви ж маєте відчувати настрій всередині своїх країн. Маєте знати емоційні і політичні важелі і спрямувати їх заради повної реалізації формули миру всіх десяти пунктів. Особливо важлива робота з країнами глобального півдня, якими Росія намагається постійно маніпулювати у держави-агресора. Не має бути навіть можливості створити. Видимість, нібито якась значима частина світу підтримує агресора і підтримує російський терор цього тижня. Відбудеться зустріч радників-лідерів держав та представників МЗС в Джиді, і це вже друга зустріч. В ній візьмуть участь майже 40 держав. Перша зустріч була, ви знаєте, в Данії, в Копенгагені, третім кроком буде організація саміту. Глобального саміту миру. Працюємо над тим, щоб це відбулось цієї осені, на якому на саміті якому потрібна і може бути світова більшість. Представники півночі, і півдня, сходу, заходу. Осінь вже дуже дуже скоро, але ще є час на підготовку саміту та залучення більшості країн світу. Це залежить від вашої активності. Керівник офісу Андрій Єрмак представить тут сьогодні деталі роботи щодо формули миру. Трішки пізніше. Наступний орієнтир для вашої роботи. а вже ж сьогодні він пріоритет на полі бою. це зброя. Потужність наших воїнів на фронті це багато в чому наслідок потужності наших домовленостей з нашими друзями і партнерами. Чим успішніше дипломатія всі форми, абсолютно офіційна, неофіційна, інституційна, медійна, культурна дипломатія та сила звичайної людської щирості, тобто, чим краще нас розуміють у світі, тим більше у підсумку можуть робити наші воїни. Тим більше у нас систем протиповітряної оборони, тим більше далекобійні Наші можливості тим більше у нас техніки, більше у нас так важливих таких дефіцитних снарядів. Світ допомагає тому, кого розуміє, і це має чіткий дипломатичний вимір. Фактично, є показником ефективності вашої роботи чи допомагає держава вашого перебування. Це дуже важливо. І чи допомагаєте ви? Ви особисто Україні? І це стосується не тільки постачання, але й виробництва відповідної зброї, снарядів відповідно в Україні. Щомісяця ми додаємо нові потужності для України по виробництву зброї та снарядів, по ремонту та обслуговування техніки, збільшуємо виробництво артилерії, збільшуємо виробництво ракет. Вперше в Україні ми будуємо армію дронів, флот морських дронів. Наша мета зробити оборонно промисловий комплекс України одним із найсильніших в Європі. І це потребує підтримки найсильнішою дипломатією. Є очевидні речі і щодо зброї у партнерів, яка дійсно може бути поставлена в Україну та виробництво якої потрібно і нам, і до речі, партнерам. Також суспільна думка в країнах-партнерах, яка може коливатися та завжди потребує нових аргументів постійно на користь продовження співпраці. Триває підривна робота Росії, яка намагається зірвати. Постачання та контракти. Ви повинні краще за всіх знати, якою зброєю володіє держава вашого перебування, яке виробництво здатні налагодити в Україні або разом з Україною, компанії держав, на території яких ви щоденно працюєте, та які кроки необхідні, щоб посилити оборону, нашу співпрацю. Восени. В Україні відбудеться перший форум оборонних індустрій. Працюйте, будь ласка, над максимальною представленістю на цьому форумі іноземних компаній та над конкретними проєктами. Так, будуть також і вітчизняні компанії, але наше завдання всіх об'єднати на українській платформі. Постійно відбуваються заходи присвячення виробництву дронів. Є Можливості локалізації виробництва військової техніки, гармат снарядів. Я вдячний тим послам, які досягли дійсно потужних значних результатів на цьому напрямку, на збройному напрямку Україна отримує більше зброї, ніж будь-хто міг передбачити на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Але нашої потужності поки все ж таки менше ніж. Нам потрібно, ніж воїнам треба, щоб очевидно переважати над російськими окупантами. Активність нашої дипломатії повинна забезпечити зміну фронтової рівноваги на перевагу України, і це можливо. f 16 цього місяця почнеться тренування наших українських пілотів. Зараз варто працювати. На 100% з країнами, які мають цілі такі, які зможуть після навчання нам їх передати. І це потужне, складне завдання, якнайшвидше має відбутись постачання та бойове застосування f 16 нашими пілотами. І ви розумієте, про які країни зараз йдеться. Далекобійна зброя треба працювати і надалі з нашими партнерами передусім сполученими штатами америки щоб українські воїни могли діяти максимально влучно і на більшій відстані проти окупанта має настати той день коли так само звично для всіх нас для наших воїнів як джевеліни або хаймарці так само запрацюють і атакамси. Повітряний щит, вся Україна має бути захищена від, від російського терору, і це дійсно дуже абсолютно так, складне завдання. Але приєднання кожної нової держави до створених нами оборонних коаліцій спрощує виконання цього фундаментального завдання. Коаліція патріотів і насамсів, самте і арісів, кожної системи, яка ефективна і має стати доступною. Навіть С-300 сьогодні війна, сьогодні все важливо. А отже, треба більше візитів, лідерів в Україну, більше роботи із громадськими діячами та медіа, з експертною спільнотою. Українська тематика має залишатись постійно у фокусі уваги в країнах вашого перебування. Україні потрібні перші шпальти і праймова увага до України. Усе це і є активність, ваша, ваша особиста активність. Посол України це посол, якого чує країна, в якій він чи вона працюють. Ви маєте бути результативними всюди, результативними в медіа, в соцмережах, на конф конференціях, в дискусіях. Маєте бути цікавими для think tanks та університетів інформаційні, культурні, освітні, спортивні. Проєкти, все це обов'язкові елементи підтримки України, політики України, бути постійно на порядку денному. І ваша робота має бути зрозумілою. Дуже зрозумілою. І нашій країні, нашим людям, нашому суспільству. Україна має бачити, що ви дійсно захищаєте позиції держави та тільки її. І тут з вами працюватимуть представники наших сил оборони і безпеки, абсолютно всі, главком, наші командувачі, міністр оборони, керівник зовнішньої розвідки, профільний заступник керівника Офісу. Будь ласка, будь ласка, я дуже прошу: беріть конкретні завдання, виконуйте їх в інтересах оборони України. У цьому пункті щодо зброї варто розглянути і питання щодо. Санкційної політики у різних партнерів різна швидкість санкційної політики. Хтось є лідером, хтось, на жаль, вагається і трішки іноді відстає є країни, які допомагають Росії. На жаль, Росії обходити санкції, а фактично продовжувати цей терор на нашій землі. На жаль, є компанії, зокрема в країнах вільного світу, які виробляють критичні компоненти для оборонної промисловості, продукцію подвійного призначення, електроніку, чіпи. І все це поки що потрапляє. На жаль, до російського агресора різними шляхами попри, попри санкції. І, на жаль, ми повинні перетворювати такий жаль на новий тиск, на нові рішення заради України та глобальної безпеки. Принципове завдання максимально обмежити виробничий потенціал Росії і переконувати щоденно партнерів та відповідні компанії. Приватні структури закривати всі можливі шляхи постачання критичних компонентів в Росію. Потрібна синхронізація швидкості санкційної політики між нашими партнерами. Ті, хто відстає у санкціях, мають відчути наскільки важливо бути швидшими. Осінь має стати і часом нового пакету санкцій Євросоюзу проти Росії, і все це абсолютно досяжні цілі. Третій орієнтир. Європейські союзи НАТО безпекові гарантії для України на шляху в НАТО та наша політика сусідства цього року. Ми маємо відкрити переговори щодо членства України майбутнього членства України в Євросоюзі. Україна буде до цього готовою. Звичайно, є робота. І для Кабміну є робота для Верховної Ради України, має бути ухвалені всі відповідні закони, які є частиною пакету для відкриття переговорів щодо нашого майбутнього членства. Якісь роботи депутатів над цим пакетом це питання, це питання національної безпеки, оскільки Євросоюз – це економічна та. Інституційна безпека для України водночас і для Європейського Союзу Україна це питання безпеки, оскільки будь-яка невизначеність щодо нашої держави це слабкість. А слабкість спокушає Росію бути агресивною та намагатись Заповнити своєю присутністю той простір, в якому не вистачає співпраці та не вистачає інституцій Європейського союзу. Ваше завдання усіх, хто працює в столицях країн та в інституціях Євросоюзу, це максимальна консолідація Європи заради спільної безпеки та заради спільного розвитку. Наприкінці року рішення про початок переговорів щодо вступу нашої держави має бути схвалено Європейською радою, і жодної альтернативи цьому немає. Щодо НАТО нам вдалося змінити філософію відносин з альянсом. Нарешті обговорюється, коли має бути запрошення для України в НАТО. Ми прибрали табу. На такі розмови це важливо. Є усвідомлення, що Україна буде в НАТО, і це лише питання вже часу. Вже працює і новий інструмент Рада Україна НАТО. Причому саме як інструмент інтеграції, перше робоче засідання ради відбулось у відповідь на російську агресію проти глобальної продовольчої стабільності. Тобто, наша співпраця з альянсом вона. Всі бачать практичне і такою має бути і надалі постійною. Вже маємо починати готуватись до саміту НАТО у Вашингтоні. Саміт може стати історичним і для України і усіх наших союзників в НАТО. І це залежить абсолютно від усіх і від усіх вас, шановні дипломати, хто працює заради України від усіх в альянсі. Безпека це завжди спільні зусилля. І до грудня цього року ми маємо закласти фундамент таких спільних зусиль. Завдання послів в країнах НАТО працювати для консолідації всіх столиць альянсу навколо пріоритетів спільної безпеки саме в Україні здобувається безпека для нашого континенту та в цілому для міжнародного порядку, що заснований на правилах, і заслуговує на політичне і на юридичне визнання усіма. Нашими союзниками завдання послів врешті країн світу спростовувати щоденно російську дезінформацію, що, нібито перспектива членства України в НАТО, була практичною і привела цією практикою до війни. І це дуже важливо боротись проти цієї постійної дезінформаційної політики Російської Федерації, спростовувати її. Наступне питання. Безпекові гарантії для України на шляху в НАТО за другу половину цього року. Пакет безпекових гарантій для нашої держави стане цілком цілком конкретним. До спільної декларації з групою Семи приєднались на сьогодні ще 12, 12 країн-партнерів, і це Бельгія, Данія, Ірландія, Ісландія, Іспанія, Норвегія. Нідерланди, Португалія, Румунія, Фінляндія, Чехія, Швеція. І цього тижня ми починаємо роботу над вже двосторонніми угодами і першою державою, з якою ми працюємо, стане Сполучені Штати Америки. Безумовно! В закритій частині нашої сьогоднішньої зустрічі, нашої наради, ми проговоримо, які країни можуть ще приєднатись. До спільної декларації, та що для цього потрібно зробити вам, зокрема на рівні послів в цих відповідних пріоритетних державах, Офіс, МЗС, посольство мають працювати разом на цьому напрямку і працювати дуже активно. Наступне політика сусідства один із найбільш важливих напрямків нашої з вами спільної роботи, і це стосується не лише тих послів, які працюють в країнах Європейського Союзу. В сучасному світі всі вільні нації, всі демократії, всі ринкові економіки є певною мірою сусідами і потребують доброго сусідства. І наші цінності вільних народів, вони, я впевнений, спільні. Інтереси наших держав багато в чому споріднені, зокрема, безпекові інтереси. Наша співпраця посилює усіх, загрози для нас або схожі, або. Можуть бути одні на всіх. Приклади, вони очевидні. Якщо ударить продовольча криза, то від її наслідків страждатимуть абсолютно всі, і ніхто не зможе закритися національними кордонами від соціальних катастроф, хаос гірше пандемії. Десь через дефіцит на продовольчому ринку можливо абсолютно неконтрольоване зростання цін. А отже, і соціальний хаос, через хаос, і загрозу голоду, можливі хвилі абсолютно неконтрольованої міграції, і це точно підіграє Росія. Підігріє Росія заради ще більшого хаосу. Через загальну нестабільність може зрости апетит тих, хто як і російське керівництво, хоче зла народом. Відкриття політичних воріт для хаосу не буває вигідніше ніж захист шляхів солідарності. Блокади не бувають більш вигідними, ніж спільні ініціативи заради стабільності. Політичні амбіції не варті того, щоб заради них жертвувати щирістю у відносинах між народами. Для України політика сусідства це виключно політика добросусідства. Завжди і всюди, і так буде в усьому. І щодо зерна, і щодо будь-якої іншої тематики, ваше завдання створювати для нашої держави більш добросусідських можливостей. Захищати наші інтереси, але й захищати спільність інтересів із сусідами з усіма, окрім зрозуміло, держави-агресора та її сателітів. Україна уміє бути вдячною та є. Вдячною кожній країні, абсолютно всім людям, кожному народу, які нам допомагали. Але і наш внесок у спільну безпеку заслуговує на вдячність зупинити Росію у відновленні імперії це врятувати свободу народів, які в зоні доступу для російських військових колон. Російська воєнна потуга, яка була знищена українцями, вже не буде убивати. В Європі чи в Азії чи десь на інших континентах світу. І це дуже вагомо. Це порятунок життів, зокрема і наших сусідів. І як посли України, ви маєте охолоджувати емоції, коли вони надто сильно вирують в політиці сусідів. Охолоджувати, але не бути німими. Наступними місяцями в різних країнах будуть відбуватися вибори, і це створює певну складну кон'юнктуру. Нам потрібне розуміння, яке долає, яке долає будь-яку таку політичну внутрішню кон'юнктуру. Потрібні нові прояви солідарності, нові програми співпраці та підтримки довготривалої системної підтримки. Корисні приклади щодо такої довготривалої підтримки є у рішеннях, зокрема Німеччини, Швеції, Норвегії, Чехії, Данії, Литви, Японії. Ми е, з цими країнами точно співпадаємо в розумінні свободи та захисту життя. Українська дипломатія має бути активною заради саме такого розуміння із іншими нашими партнерами. Четвертий орієнтир, економіка. І відновлення, ну і з цим все очевидно. Чим більше робочих місць вдасться зберегти та створити в нашій державі, тим сильніше ми всі будемо. Кожна нова інвестиція в Україну зараз це плюс один крок до нашої перемоги. Сплата податків та акцизів в Україні це дуже конкретна допомога нашим воїнам. Нашій обороні кожна нова технологія, яка приходить в Україну, працює на порятунок життів українців. Всі програми патронату і шефства партнерів над регіонами та містами, які зазнали ударів російського терору та потребують відновлення. Це допомога, допомога реальній, практичній. Децентралізації в Україні. І, до речі, дуже якісні приклади вже є. В Миколаївській, наприклад, області у співпраці з Данією, в Житомирській області, у співпраці з нашими друзями з країн Балтії, у Дніпрі, співпраці з Чехією. Місцева влада напряму працює з партнерами заради відновлення. І це додає більше швидкості та додає ефективності. Ваше завдання більше патронату, більше країн. Більше шефства для областей, для міст, селищ України більше нових технологій, для України більше економічної активності, більше нових інвестицій та у підсумку, більше нових робочих місць в Україні. Візьміть сотню найпотрібніших для України, для нашого суспільства компаній в країні, де ви працюєте. Будь ласка, і до кінця року забезпечити рішення про інвестиції в Україну або меморандуми про початок роботи в Україні, коли безпекові умови це дозволять. Але це повинно бути щось дуже конкретне і не абстрактне. Візьміть сотню найбільших меценатів країни, де ви працюєте, та організуйте їхній приїзд в Україну. Світ має бачити, що у нас відбувається. Будьте активними з бізнес-асоціаціями. Вони мають знати, що пропонує наша держава, які ресурси, виробництво, які технології. Вони мають знати все щодо проекту нашої повоєнної трансформації України, а отже, їхнього економічного зростання разом з нашою державою. І ваше завдання робити все можливе заради розширення. Безмитного доступу українських товарів на ринки країн-партнерів. Єднання України зі світом має працювати на зміцнення захисту нашої та глобальної свободи. Окремий напрямок, без якого відновлення або трансформація просто неможливе. Це гуманітарне розмінування. Ми вже активно над цим працюємо, залучаємо допомогу наших партнерів. Куратор цього напрямку, перша віце-прем'єр-міністр Юлія Свіріденко, є конкретні країни, які можуть допомогти. Є конкретна техніка, яка так нам потрібна. Зокрема, це дрони та важкі машини для розмінування. Наразі їх в нашій країні лише 26. Це дуже мало. Потрібно більше всі деталі, пані віце-прем'єр-міністр, представить вам під час відповідної сесії за її участю. І п'ятий. Пріоритет, який підсумовує роботу над чотирма, про які я вже сказав, наші люди. Все, що робить наша держава, спрямована на захист життя в Україні, людей в Україні, нашого народу, який зараз не тільки в Україні, який зараз в різних країнах світу. Ми вдячні усім, хто Прихистив на прихистив наших людей, наших переселенців з України, і це дійсно історична вдячність, яка збереже назавжди теплі емоції та сердечність у відносинах з багатьма державами: з Польщею, з Німеччиною, з країнами Балтії, з Румунією, з нашими партнерами з Чехії, Ірландія, Британія, Франція, Іспанія, Словаччина, Італія, Португалія, Сполучені Штати. Канада і ще багато, багато дійсно наших друзів з усіма, хто прихистив наших людей. Але мета, мета України це повернення, повернення людей додому, збереження їхнього зв'язку з Україною, зв'язку з українською культурою, зв'язку з нашим суспільством, українська книжка, український. Інформаційний простір, українська освіта мають бути доступними для наших людей, де вони зараз тимчасово не були. І це в тому числі, я вважаю, ваша особиста відповідальність. Значну роботу в галузі культурної дипломатії, в гуманітарній співпраці здійснює перша леді. І сьогодні Олена представить напрямки такої роботи, і будь ласка, зверніть на це увагу. А одне з обов'язкових ваших завдань це захист прав наших людей. Вони мають відчувати, що ви з ними та заради них. А отже, Україна з ними. Посольства України мають бути помічниками для наших людей, і, якщо треба, рятівниками для українців. Звичайно, для цього потрібні ресурси. Звичайно, це зрозуміло. Абсолютно ресурси кожному посольству. Міністр закордонних справ, профільний заступник. Керівника Офісу доповідали мені щодо відповідного бюджетного запиту МЗС. Обов'язково ми проговоримо цей бюджетний запит з прем'єр-міністром, з міністром фінансів Посольство України матимуть ресурси для роботи Заради України. На минулій Ось такій нашій зустрічі було сказано і про те, що потрібні зміни до закону України про дипломатичну службу, і це абсолютно правильно, що посольства мають працювати єдиною командою а послам потрібні більші можливості, щоб формувати команду представництва. Чи зробили ми такі зміни? Це питання. Про це треба говорити. Я доручаю міністерство закордонних справ разом з офісом. Невідкладно спільно завершити процес. Змін до законів і забезпечити роботу нових норм, а отже, можливості для послів України вже до кінця цього року обов'язково я хочу почути вас, шановні щодо того, які рішення, які кроки потрібні для більш результативної співпраці з державами і тими міжнародними всесвітніми організаціями, в яких ви працюєте та заради, із якими ви працюєте, та та заради наших людей, щоб вони робили ставку на Україну на повернення в Україну, а не на повну інтеграцію або навіть а, розчинення в тій чи іншій країні, яка їх прихистила. Ми потребуємо нової політики щодо діаспор та роботи з представниками усіх. Усіх поколінь української еміграції посольства можуть стати і авторами, і провідниками такої нової політики. І, будь ласка, пам'ятайте, що час минає і має дуже важливе значення. І це півріччя буде дуже насиченим. І я впевнений, багато в яких напрямках вирішальним історичним. І буквально щоденно. Ми повинні додавати активність. Зараз формула миру та гарантії безпеки. Скоро новий саміт Кримської платформи на рівні лідерів. Він має стати більш потужним ніж минулого року. 6 вересня, саміт перших леді та джентльменів. Українська м'яка сила має стати потужнішою. В цей же час ми проводимо продовольчий саміт в розвиток наших гуманітарних зусиль за програмою Грейн from Ukraine, зерно з України. Осінь, це Генеральна асамблея ООН, де Україна має бути представлена потужно. Це Глобальний саміт миру, це кримська платформа на рівні вже парламентарів. Продовжуємо працювати для організації платформ, конференцій, самітів Україна, Латинська Америка, Україна, Африка. Осінь. Це 90 років. Голодомору, геноциду, і маємо вшанувати гідно на високому рівні пам'ять жертв Голодомору і відзначити обов'язкове зусилля тих країн, які разом з нами захищають історичну правду, і визнають, що це був саме геноцид проти. Українського народу осінь, це відкриття переговорів з Євросоюзом щодо майбутнього членства. Грудень, час, коли ми маємо бачити, що Україні дасть саміт НАТО у Вашингтоні. Плюс а вже Шрамштайн. Не забуваємо про регулярну важливу оборонну активність, плюс двостороння співпраця, візити в Україну та мої візити в країни-партнери, якщо вони дійсно підготовлені. Кожен візит має давати більше зброї для наших воїнів та більше сили для нашої держави, плюс економіка, плюс гуманітарна співпраця. Не забуваємо, що ви маєте сприяти лікуванню і реабілітації наших воїнів та цивільних в країнах вашого перебування. Щотижня звітуйте, будь ласка, перед собою та Україною. Що саме вам вдалося зробити, щоб наша держава, щоб наші люди стали сильніші? І часто це залежить просто від активності. Часто дійсно це залежить від наполегливості, суб'єктності, бо світ хоче чути Україну, і це вже нами досягнуто. Ваше завдання, щоб світ завжди був разом з Україною. Активність це ключове для дипломатії. Є посли, які саме так щоденно працюють. Є й ті, хто скоріше. Статист а реальну роботу здійснюють інші та на іншому рівні. І за цей час від серпня до грудня ніхто не має права бути статистами, і кожен має стати переможцем у своїй сфері, бо все це заради України. І саме цього я вам усім бажаю перемог і активності. І саме за це я вас всіх сьогодні дякую.